Вітаю всіх, хто долучається до нашого етеру на Суспільному ЮА Поділля. Це сьогодні головне. На Хмельниччині стартувала посівна. Традиційно раніше за інших її розпочинають на півдні області. Якраз там господарює Ігор Гай. Крім того, він головує у Всеукраїнській аграрній раді у Хмельницькій області. Чи маємо вже пана Ігоря на зв'язку? Пане Ігорю, добрий день. Доброго дня. Поділіться, будь ласка, з яким настроєм, з якими планами і з якими можливостями ви, зокрема, і аграрії нашого краю заходять у цю таку воєнну посівну? Звичайно, важко при такому стані, при форс-мажорних обставинах, нас до сих пір кожні жнива, кожні посівна вважалися десь важкими. Багато дощів було, багато посухи, не вистачало сонця, не вистачало води. Але ж сьогодні все це зводиться, всі ці форс-мажори, на нівець відносно того, в яких умовах ми проводимо сьогодні посівну кампанію 2022. Важко, перше, морально, розуміючи про те, що саме захід країни і частина центру областей мають забезпечувати сьогодні посівну. І якщо раніше дивилися на східні, можливо, південні області, вони перші розпочинали вже в цю пору при такій погоді. Ми розуміємо, що вже було посіяно ранню зернову групу, і сьогодні немає дощів по Україні. Відповідно, вже б все це було зроблено в південних регіонах. Сьогодні авангардом таким є ми. Це Хмельницька, частина Вінницької області, Чернівецька, Івано-Франківська, Ровенська і Волинська області, ті, які мають можливість ще спокійно сьогодні проводити посівну кампанію, незважаючи на ті сирени, які 3-5 разів, а може й 8 сигналять сьогодні в нас і в містах, і в селах. Проте, звичайно, посівну ми, зокрема, на Хмельниччині, на півдні її розпочали, це вже посіяно горох. Сіється сьогодні активно яра пшениця, сіється яра ячмінь, і погода, звичайно, цьому сприяє. Не можу сказати, що це такі гарні і легка посівна, оскільки подорожчання було ще до війни, мається на увазі у плані матеріальних ресурсів. Не всі аграрії встигли закупити ті матеріальні ресурси у вигляді паливомастильних матеріалів, добрив, засобів захисту рослин. Деякі проплатили ці матеріальні ресурси, але їх не отримали, оскільки частина, можливо, було складів на сьогодні вже окупованих територіях, частина вже, можливо, і, ну, можливо, вже і немає. І оці форс-мажорні обставини, звичайно, ну, ніяк не додають настрою і не сприяють тому, що воно йде активно і рьяно. Але ж, знову повторюсь, що відповідальність, розуміємо, що на нас, не буде сильна армія, якщо не буде сильного тилу, її надовго не хватить. Тому те, що ми робимо, і гуртуючись аграрії сьогодні області і взагалі всієї України, допомагають. Перервався, напевно, зв'язок. Спробуємо зараз зв'язатися з паном Ігорем. Да, зв'язок обірвався, зараз він поновився. Да. Ми вас бачимо, чуємо, продовжуйте, будь ласка. На сьогодні, попри те, що об'єдналися всі аграрії, не лише області, ми відправляємо продовольство і в Білу Церкву відправляли досить багато, Київську область, і Херсонську область, яку має сьогодні, відправлялися вагони і у Харків безпосередньо, тому що машини там важко доїхати. І ми розуміємо, що це продовольство потрібно ще буде багато і дуже багато, оскільки частина територій знаємо вже сьогодні. І в мене є телефонні дзвінки, що сьогодні мої колеги, це Херсонська, Миколаївська і Запорізька область, і Чернігівська частина, це просто не будуть, їм там нема можливості. Розбомблені поля, розбомблені склади. Сьогодні ворог, ці орки лютують і розбивають трактора, взривають їх, взривають паливні склади. І тому ми розуміємо, що
саме на нас з цієї сторони західної центральної України буде розраховано продовольча безпека, і це не вже голослівно, а це дійсно так, нашої України, щоб забезпечити всіх продовольством тих людей, які сьогодні є, залишилися жити і захищають, особливо збройні сили. Це, ну, перш за все, можливо, мені треба було розпочати про те, говорити, щоб подякувати нашим збройним силам України, що ми маємо можливість сьогодні ще на нашій території спокійно, хоча б без ворога, сіяти пшеницю, ячмінь, підживляти і робити всі сільськогосподарські роботи, вирощувати худобу, давати молоко, сметану, масло для того, щоб забезпечити продовольством всю Україну. Це, звичайно, велика хвала нашим збройним силам. Звісно, тому пане ось Ігорю, вона проходить в нас, зокрема, ми в так, ну, скажімо так, важкому моральному, ну, трошки деморалізованому, але проходить посівна сьогодні повними темпами. Звісно, пане Ігорю, усі ми безмежно вдячні нашим воїнам, які забезпечують нам власне ціною власного життя і здоров'я, забезпечують нам можливість жити і працювати, і щосили підтримувати, власне, і їх, і нашу державу. Скажіть, пане Ігорю, з огляду на таку от ситуацію, чи довелося цієї весни переглядати свої плани на вирощування певних культур? Якісь корективи вносили в заплановане раніше? Саме тому я, бачите, я з вами розмовляю, веду мову про посівну, але не називаю цифр, тому що сталом такої цифри я не можу. Можливо, там от місяць назад там, чи рік назад, коли давалися якісь прогнози, можна було плюс-мінус 10% говорити про посівні площі тієї чи іншої культури. Сьогодні дуже сильно змістилися акценти стосовно структури посівних площ, оскільки тут вже йде підлаштування не про свою програму, не про фінанси, а про те, що ти можеш посіяти і що ти можеш мати на сьогоднішній день, які засоби захисту рослин і яке насіння ти маєш сьогодні наявне вже. Тому що, ну, війна йде, вона, звичайно, хлопці захищають нашу Україну, це дуже героїчно, але строки проходять по посівні, і тому, що можна посіяти зараз, то сіється зараз. Тобто воно пізніше вже не можна, тому воно не буде відповідати срокам і не можна буде розраховувати на певний урожай. Тому, звичайно, структура посівних площ дуже змінилася. Я думаю, що якщо планувалося сіяти, ну, рентабельні, я вже кажу, що про рентабельність сьогодні не йде не така мова, про те, як ми можемо, що ми можемо посіяти на сьогоднішній момент, щоб воно вродило гарний урожай. Це, я думаю, що буде зменшення стосовно кукурудзи, оскільки ми розуміємо, що, не розуміємо, точніше, яка буде ціна на газ, буде він чи не буде, а кукурудза – це в нас культура, яка багато потребує диспалива або маю на увазі в плані логістики, самого транспорта. Сьогодні чимало транспорта вилучається у наших аграрних підприємств на потреби Збройних сил. І це всі віддають, і не, ну, нема такого, що десь можуть кричати, що нам не потрібно. Чому саме у мене? Є випадки, ну, я, наприклад, знаю з нашої асоціації, з наших колег своїх, коли телефонують самі, пропонують власне авто для того, щоб допомогти Збройним силам. Тому саме про те мова і доведеться, що потрібно для тої самої кукурудзи логістика машин, яких може бути не вистачати. Так же само про те, що її потрібно буде сушити, ту кукурудзу, і ми не розуміємо, чи воно буде можливо, це буде така можливість, щоб вона не пропала. Тому я думаю, що сьогодні стала актуальна така культура, як яра пшениця. Це також ячмінь, ну, однозначно збільшиться посівні площі. Ну і, можливо, трошки менш затратна буде це соя. І, відповідно, якщо в когось є соняшник, то, звичайно, буде акцент робитися на олійній культурі, на соняшнику. Все я доведу до того, щоб буде зменшуватися все ж таки структура, в структурі посівних площ кукурудзи буде трошки, ну, процентів, можливо, 20-25 буде менше. Ну, це мій такий прогноз. Уряд ухвалив постанову, за якою визначено фінансову підтримку для малих і середніх аграріїв. Чи відчуваєте її?
Дивіться, я можу сказати так, сьогодні державні банки такі, як, зокрема, я скажу не за, ну, не можу сказати всі банки, які сьогодні є на теренах України, але ті, з якими особисто я, моє господарство працює, це Ощадбанк і Приватбанк, сьогодні дійсно включилися в цю роботу, вони зателефонували, запропонували сьогодні фінансову підтримку у вигляді ну, безвідсоткового кредиту, там лише 1% комісії за видачу. Це в межах 5 мільйонів, де відшкодовуючи там гарантує точніше заставу 80% держави. Ну, не можу сказати, що вже питання вирішено, хоча там було анонсовано урядом про те, що протягом 2-3 днів, але ж документи на розгляді дійсно і особливих таких документів не потребується стосовно застави, що доводить про те, що є програма чи постанова уряду діє стосовно цих 80%. Ну і мало з тим, що якщо господарство працювало вже нормально з банком, є клієнтом банка, тому там потребує взагалі мінімум документів цієї бюрократії, як я говорю. Але, ну, на жаль, на сьогоднішній день ще не отримані кошти. Хоча мова ведеться і документи збираються. Стосовно другого питання, допомоги, це депо дизпаливу, де зменшення ціни, дійсно, коли був ажіотаж, неділю, 10 назад, коли вартість дизпалива за паливних станціях чи АЗС, і коли бачили, особливо в нашому західному регіоні, коли по 150-300 машин стояло на кожній з АЗС, і був великий ажіотаж, давали по 20-30 літрів один бак лише, і ціна була 44-47 гривень за літр дизпалива, зокрема, то оптова ціна сягнула була ціни вже позначка 62 гривні. Ну, це захмарні, звичайно. Вартість сьогодні стабілізувалася в якому плані? Ну, якщо до війни, скажімо, 20 чи 22 числа лютого ціна була оптова 31 гривня, то сьогодні пропонують по оптових цінах 41 гривні. Це опт. При тому, що на АЗС ціна 37. Ну, але дизпаливо є, і це вже, ну, десь трохи в надії нас, аграрів, про те, що вже можна виходити в поле. Бо якщо, наприклад, немає засобів захисту чи немає добрив, ми можемо вийти, посіяти, прокультивувати. А якщо немає вже палива, то, звичайно, ти вже нічого не зробиш, взагалі в поле просто не вийдеш. Тому наявність паливомастильних матеріалів, це вже є обнадійливим про те, що ми зможемо провести посівну кампанію. Вже як буде в подальшому це догляд проходити, чи ми зможемо підживити в тій достатній мірі культури, що вони дали нормальний урожай, так, згідно того, що планується, то це вже питання друге. Але на сьогоднішній день я впевнений, що посівну кампанію в нас паливо ну, коли настане час підживлювати, я думаю, ви з нами поділитесь, як це все вдається. Наразі дякую вам за вашу роботу на аграрному фронті. І нехай усе засіяне вами рясно вродить і обов'язково під мирним небом. Дякую да, вам. Звичайно, тільки всім мирного неба і міцного здоров'я при цьому. Дякую. Але ще раз подяка велика Збройним силам України. Звичайно, дякуємо вам. Про старт посівної у нашому краї в умовах воєнного часу ми спілкувалися із головою Аграрної ради України у Хмельницькій області Ігорем Гаєм. А посівна кампанія для внутрішньопереміщених осіб на Хмельниччині розпочалась у Центрі стратегічних ініціатив. Що це за проєкт? Розпитаємо у голови правління згаданої громадської організації Наталії Шмурікової. Вона у нашій студії. Вітаю. Вітаю. Тож, пані Наталія, розповідайте, що це проєкт, як з'явилася ідея такого проєкту? Ну, звичайно, велика кількість людей, внутрішньо переміщених осіб, яку приймає наша область, які розміщуються не тільки в самому місті, Хмельницькому, також сільській місцевості. Ми розуміємо, що цим людям потрібна різна підтримка. І якщо у нас є велика кількість штабів волонтерських організацій, які забезпечують харчуванням або матрасами, або навіть одягом, то наша громадська організація Центр стратегічних ініціатив вирішила допомогти із посівною. До нас звернувся наш колишній грантодавець із Великобританії, це The Barrett Trust, який запропонував фінансову допомогу
у розмірі 85 тисяч гривень, які ми спрямували на закупівлю насіннєвих наборів для внутрішньо переміщених осіб, які зараз знаходяться на Хмельниччині, а також для місцевих мешканців, які прихистили таких осіб. Саме ці люди є нашою цільовою аудиторією. Давайте я ще раз назву, хто це. Тобто це люди, скажімо так, сім'ї із північного сходу України, які наразі проживають у Хмельницькій області на землі, тобто в сільській місцевості, або, можливо, на дачі, або мають земельну ділянку там, де вони проживають. Друге – це місцеві мешканці, теж які проживають в сільській місцевості або мають дачі, і які прихистили внутрішньо переміщених осіб, чи це їхні родичі, чи це незнайомі люди, і яким потрібна підтримка із якісним насінням. Третє – це можуть бути внутрішньо переміщені особи, які живуть в сільській місцевості на північному сході України і які, скажімо так, отримали інформацію, що їхня домівка звільняється, що вона не була зруйнована війною, що вони можуть повернутися. І, відповідно, такі насінневі набори ми їм можемо дати, щоб вони розпочали сіяти городину, основні городні культури в себе, на батьківщині, куди вони повернуться. І ось буквально сьогодні нам ще попросили додати ще одну цільову аудиторію – це волонтери, які постійні, скажімо так, волонтери, які постійно допомагають в різних волонтерських ініціативах, теж які працюють на землі, чи це в сільській місцевості, чи це в місті Хмельницькому, неважливо, і які потребують допомоги з тим, щоб отримати насінневі набори. Безкоштовно. Пані Наталія, а зорієнтуйте нас, будь ласка, в тому, що саме за культури ви пропонуєте, скільки їх? Так, ми співпрацюємо із інтернет-магазином «Ваша грядка», із Полонного, і керівник ФОП Валерій Капінос, який є нашим партнером в цьому проєкті, він запропонував два види насінневих наборів – родинний і великий родинний. Там стандартний перелік основних огородніх позицій, скажімо так, буряк, помідори, огірки, капуста, квасоля, цибуля, кабачки, патісони, кукуруза. Ось я принесла деякі види насіння, які ми пропонуємо. Всього 25 позицій. Стандартних таких от огородніх позицій простий набор має і 31 позицію має великий набір. Там він просто, вони однакові, лише може бути, наприклад, великий набір включає, наприклад, три види помідор чи три види огірків і так далі, різні сорти. Різного терміну дозрівання? Різного терміну дозрівання різних сортів, але перелік однаковий, скажімо так, це основні городні культури. Близько 100 тисяч вимушених переселенців знайшли прихисток в нашій області. Це вчора на брифінгу, власне, сказав голова Хмельницької військової адміністрації Сергій Гамалій. Ну, зрозуміло, що далеко не всі вони у сільській місцевості або мають доступ до землі. От навіть із тих, які мають доступ і можливість вирощувати, розуміємо, ну, можна припустити, що не всі вони мають такий досвід значний у вирощуванні, то наскільки легкі, а чи, може, складні у догляді вирощування ці культури? З цим якраз і допоможе пан Валерій Капінос, інтернет-магазин «Ваша грядка», тому що ми надсилаємо, скажімо так, Google-форми, які просимо людей заповнити, вони є в відкритому доступі в соціальних мережах, зокрема, якщо ви зайдете на сторінку громадської організації Центр стратегічних ініціатив на Фейсбуці, або знайдете навіть мене, в мене крайній допис, він якраз стосується опису цього проєкту, і посилання на Google-форму. Там досить такі прості питання, контактна інформація, звідки ви, яка ваша ситуація, скільки людей ви прихистили, якщо ви місцевий мешканець, скільки у вас є
чи скільки ви плануєте посадити городніх культур, чи потрібна вам допомога. Тобто такі питання, які допоможуть нам зорієнтуватися, яка допомога потрібна цій людині. І ваша грядка, вона запросить таких людей на свої інтернет-ресурси, на свої канали, де вони будуть і знімати відео про те, як садити, сіяти, коли поливати, якщо людина не має зовсім ніякого досвіду. Будуть надавати поради, повністю вести цих людей, щоб не тільки ми могли роздати їм насіння, але забезпечити максимальну підтримку, щоб люди отримали гарні врожаї. От за результатами тих заповнених форм ви будете визначати, скільки кому потрібно і якого насіння, так? Хочу сказати, що звичайно, що не всіх на даний момент ми зможемо забезпечити, тому що зараз наш спонсор The Bear Trust, він профінансував лише 250 таких наборів, але наразі ведуться перемовини ще із однією організацією Public Institution Eco Agros із Литви, які запропонували теж фінансову допомогу аналогічну. Таким чином ми зможемо забезпечити 500 насіннєвих наборів для Хмельницької області. Я сподіваюся, що це значна досить такі цифра, і ми зможемо допомогти великій кількості людей. Пані Наталія, ця допомога насамперед має полягати у тому, що от родина разом із переселенцями мають забезпечити себе їжею чи продуктами для харчування, коли вони дозріють, так? Чи там ще якісь ідеї? Так, звичайно, це люди сіють, садять для себе городину, для того, щоб харчуватися, для того, щоб в них виросли потреби, так? Тому що до них приїхали члени їх родин із Північного Сходу. Звичайно, що їм потрібна така підтримка, тому що такі великі, скажімо так, родини, пакет насіння, він вартує 400 гривень і 31 позиція такого насіння. Звичайно, що ми хочемо таким чином підтримати людей. Але ще справа в тому, що це насіння, от я дивлюся, що воно, його термін придатності до 2025 року. Тобто, якщо ви не маєте змоги в повному об'ємі висадити все насіння в цьому році, ви зможете це зробити наступного року і так далі. Звичайно, що ми будемо раді почути ваші історії успіху, зрозуміти, що є підтримка звідусіль, що ми хочемо, аби скоріше настала перемога, мир і процвітання на нашій землі. Люди почувалися більш впевнено і отримали гарні врожаї, незважаючи ні на що. Пані Наталі, буквально на завершення, це дещо нова для вас справа, а чи практикуєте далі ви майстер-класи, якими займалися і раніше? Так, зараз в приміщенні нашої громадської організації вулиця Кам'янецька, 74, офіс 8, ми проводимо заняття із пластилінової анімації для дітей. Наразі ми зараз набрали одну групу, можливо, будуть іще набиратися групи дітей, це, звичайно, що і місцеві діти, а також і діти гостей нашого міста, скажімо так, і вони мають можливість ліпити із пластиліну мультфільми, простенькі, маленькі, вчитися, але це також одна із видів, скажімо так, нашої волонтерської діяльності. Ми співпрацюємо також із Департаментом соціального захисту населення Хмельницької обласної адміністрації. Ми пробували там і закуповувати ковдри, і подушки, але зрозуміли, що зараз велика кількість волонтерських організацій забезпечує такі потреби для місцевих і переселенців. Тому наразі ми плануємо зосередитися саме на такому проєкті із допомогою із насінневими наборами. Пані Наталі, дякую вам за вашу роботу. Із головою управління громадської організації «Центр стратегічних ініціатив» Наталією Шмуріковою ми спілкувалися. Усім дякуємо за увагу і миру усім нам.